Девушка вышла из зеленки слева. Да. Добровольці Родосвітязь, хлопці, проявили себе в Іловайську. Там і понесли серйозні такі втрати. Всім загинув. Володя Іщук загинув 28, по-моєму, серпня, а всі інші 29 серпня. Загинув під час виходу з Іловайського села. Всім чоловік. Довго багатьох не могли ідентифікувати. Чому не бойся з могилю з почеликами Божих Максима, Сергія, Віктора, Олександра? За роботу, яку ви з честю і достоїнством виконали, перебуваючи в зоні терористичної операції на Сході, як в Іловайську, так і в Волині. Зараз отримали розпорядження убути в зону проведення антитерористичної операції на території Донецької області для виконання завдань з підтримання публічної безпеки, охорони громадського порядку. Сам не буду. Ні, ну вона є, уже з боку. На все пара похоже, куди? Такий компактний шафер. Дівчинка. Ні, я тобі каже, подруга не дам. Але кашуга, ви не боїться на людей, ніхто її грузини кормить, бачите? Підрозділ «Світязь», він добровольчий підрозділ. Це люди добровільно самі приймають рішення, які приходять в «Світязь» відповідно. На відміну, наприклад, від того батальйону, де я був батальйоном ТРО, територіальної оборони. Також було багато добровольців, але ми призвалися по мобілізації. Останнє місце проживання – це Крим. У нас там квартира з жіною. Нас там купили, нажили, жили. Ну, недовго. У мене жена з Волини. Переїхали, тому що ми не згодні з цією політикою, референдуму, після референдуму переїхали, від гражданства російського. Переїхав сюди, к родителям жени. І там до сих пор проживаємо. Ви ще командира, ви де живете, які? Ви бачите, що вас? Нашов це стол бильярдний американ. Кожен раз одно і те ж складає. Ну, розгрузка у мене лежить. Каска, боєприпаси. Автомат знизу. В Сирізі в підрозділенні я год, до цього року воював у 51-й організованій бригаді. Вот. Демобілізувався, в принципі, і одразу пішов служити в підрозділенні «Світязь». Ну і, в принципі, одразу поїхалося. Ну, я бачу, борюсь за родину свою, за свого дитину. В першу чергу, за будущее свого дитину. Підрозділ був, виконував бойові задачі в секторі С, це близько міста Дебальцево, в Вуглегірському місті. З честю виконали там завдання поставлене. До кінця трималися в повному оточенні. І в лютому 2015 року, проявивши військову хитрість, під прикриттям вогню артилерії вийшли
під керівництвом Олександра Фацевича. Наш полковник, рота особого назначення «Свідець», після виконання боєзавдання прибула в повному составі командир роти майор Фацевич. Вільно. Вільно! То, що з ними можна йти і виконувати, не хочу сказати будь-які задачі, але більшість таких задач, які дозволяють такому підрозділу, виходячи з бойових можливостей нашого підрозділу, з ними можна впевнено йти і виконувати ці завдання. Мені там писали в соцсетях, ребята, з которыми я дружив, думав, друзі, писали, що я продав родину свою. То извините, я давал Украине присягу, а не России. То, напевно, в першу чергу, це колектив. 10 кілограмів. Багато людей, з якими познайомився. З нормальними людьми. Ну, згідно, така робота, як і в поліцейських, хоча спочатку він був більш такий, можна сказати, військовий підрозділ. Приїжджаєш на день, на два, і відчуваєш момент, що цього для хлопців недостатньо. Варто з ними пожити. Варто з ними побути, почистити картоплю, зварити їсти, відчути цей дух. Ти розумієш, що, можливо, навіть не стільки підтримка, як твоя рівновага, навіть, можливо, ну, для мене особисто, я вважаю, що, можливо, не завжди потрібно хлопців повчати, просто бути заради того, щоб їх тут вислухати. Що ми побідімо, це 100% просто діло времени. І... Мы просто должны дожать эту Россию и не бояться. Не надо жаловаться, надо идти служить и делать все для своей страны, то, что ты должен как гражданин, в первую очередь. Я прихильник того, чтобы завжди шукати позитив. Як казав, строю бійців. Але, кажу, в цьому є багато позитивного. А що тут позитивного? Ви звідки родом? Я з Ковеля. Ковелю вашу честь можуть, нашу з вами честь можуть назвати вулиці, назвуть школи. Про нас напишуть в книжках. Тобто десь шукати позитив. Ну, ми всі кудись будемо, правильно? Але одна справа – померти гідно, достойно. А інша справа, як кажуть, жити на колінах і все життя никатися і ховатися. Ну, це трошки неправильно.